Политика главы области Игоря Райнина настроена на то, чтобы развивать образование и науку. Именно благодаря этому подходу нам удалось выделить около 10 миллионов гривен на покупку новых автобусов школы. И сегодня продолжается передача автобусов в районы. Мы сегодня находимся в Волчанском районе, в село Октябрьское. Привезли школьный автобус, который будет возить более 50 деток. В этой школе на подвозе самое большое количество детей. И здесь дети очень ждали, так как автопарк был практически изношен. Всего в Волчанском районе 3800 учеников. И практически 10% нуждаются в ежедневном подвозе на учебу. Этот же автобус будет возить и деток в дошкольный начальный заклад. Здесь большая заслуга, во-первых, громады, во-вторых, то, что областная власть обратила внимание. И впервые за 4 года мы выделили деньги на покупку и обновление автопарка. Мы планируем в ближайшую неделю-две закрыть полное количество и раздать по районам. Все 11 школьных автобусов. Однозначно эта программа будет продолжаться, однозначно мы будем изыскивать возможность, потому что понимаем, что за детьми наше будущее. Если мы не будем вкладывать в детей, если мы не будем вкладывать в образование, в науку, то кто же будет нами руководить, какие будут кадры, какая будет нация? Нарешті сбылась наша мрія. Автобус дадуть нам, не гасне надія. Дорогі діти, гості, батьки, громада, пам'ятаєте, я колись сказала, що мрії, які збуваються, то план. Ми мріяли про автобус, вона здійснилась. Я бажаю вам всім успіху, я бажаю, щоб всі ваші мрії стали планом і вони здійснилися. Я дуже дякую адміністрації і обласній, і районній за увагу, адже автобус, який ми сьогодні отримаємо, буде підвозити дітей із 7 сіл. Їх всього 53. І навіть малята до дошкільного підрозділу будуть їздити цим автобусом. У нас навчається 123 учня і ще 27 дітей дошкільного віку. Він нам конче потрібен, цей автобус. Дякую, що наша мрія здійснилася. Этот сертификат на школьный автобус я передаю вашему директору. Спасибо. Щире подяку Ігорю Львовичу, Юлії Олександрівні, Петру Миколаєвичу за державну підтримку нашої школи. За такий великий подарунок, який ви зробили нашій школі, що тепер наші дітки будуть їздити, не будуть ходити. Я дуже радий і хочу сказати дуже велике спасибо Ігорю Львовичу Райніну, Юлії Олександрівні за те, що Юлія Олександрівна, тут же не один праздник. Ми не тільки роздали всі борги, зробили, що ще вчителі отримують нормальну зарплату, хай ще там бездоплатно, вже стабільно. Що, от дивіться перед вами вікна. Це результат теж, спасибо вам. Це не тільки в цій школі, ми ще зробили 7 таких міні-проєктів, зараз діти будуть навчатися в теплих школах. Ми вже в районі будуємо для діток спортивний комплекс.